Вітаю! В ефірі студія «Репортер», я Тетяна Костецька. Тема нашої сьогоднішньої програми – сертифікація вчителів. І до нашої студії сьогодні завітали Кольцова Юлія, начальник відділу роботи з експертами Управління Державної служби якості освіти в Одеській області, та Кузьмінська Наталія, вчитель вищої категорії, вчитель-методист Одеської загальноосвітньої школи номер 72. Вітаю вас! Отже, як я вже сказала, говоримо сьогодні про сертифікацію. Юлія, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, що таке сертифікація педагогічних працівників. Відповідно до статті 51 рамкового закону України про освіту, сертифікація педагогічних працівників – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації, що здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи. Наразі в Україні триває етап вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. За процедурою цей етап для кожного учасника триває 2 дні. В перший день відбувається спостереження за навчальними заняттями та самопрезентація учасника сертифікації. А на другий день відбувається інтерв'ю з учасником сертифікації, яке триває не більше, ніж 60 хвилин. І потім експертна група спілкується між собою та оприлюднює загальний бал, який отримав учасник сертифікації за третій етап. Скажіть, будь ласка, а якщо вже відбулось спостереження за уроками, навіщо ще проводити інтерв'ю з учителем? Відповідно до методики сертифікації, методика міститься на 15 компетентностях, 35 критеріях та 96 показниках. Під час спостереження за навчальними заняттями не завжди вчитель може продемонструвати всі свої компетентності, якими він володіє. Тому експертна група з'ясовує цю інформацію під час інтерв'ювання учасника сертифікації. Тобто, наприклад, під час спостереження за навчальними заняттями експертна група не помітила дітей з особливими освітніми потребами на уроці. І під час інтерв'ю вони можуть з'ясувати взагалі, чи здатний учасник сертифікації працювати з такими дітьми, вміє він це робити, або, може, прийшов відповідне навчання та хоче працювати з такими дітьми. Тобто вони можуть це з'ясувати тільки під час інтерв'ю. Саме для цього воно відбувається. Зрозуміло. А Наталія, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийняти участь у сертифікації та які преференції ви отримаєте, ставши сертифікованим вчителем? Я завжди уважно спостерігаю за усім, що є актуальним в освіті. Беру участь у міських професійних конкурсах, є спікером освітніх форумів, регіональний тренер нової української школи. Тому участь у сертифікації є цілком логічним кроком для мене, адже це рух, що сьогодні тільки набирає стрімкої сили серед освітян, і я хотіла спробувати свої власні сили і зробити висновок, що ж це таке сертифікація. І хоч для мене третій етап сертифікації закінчився декілька тижнів тому, я й досі відчуваю ту потужну хвилю радості і неймовірного щастя і впевненості у своїх силах. Адже це був новий досвід, відбувалося спілкування у спільноті однодумців, це можливість професійного зростання. І коли буде чергова атестація, мені не потрібно буде додатково готуватися, я зможу використати свій сертифікат. І до того ж це надбавка у 20% заробітної плати, яка буде нараховуватися. Відомо, що сертифікація – це досить довготривалий процес. З яких етапів він складається? Сертифікація складається з 3 етапів. Перший етап – це незалежне тестування для учасників сертифікації, тобто так зване ЗНО для вчителів. Це фахове оцінювання знань та вмінь методом незалежного тестування. А другий етап – це самооцінювання учасника сертифікації власної педагогічної майстерності. І третій етап – це вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації шляхом експертного оцінювання. То, що, як я вже сказала, зараз відбувається. І
А після того, як закінчиться цей етап 12 листопада, десь 15 листопада по 3 грудня Державна служба якості освіти збирає експертні висновки від регіональних управлінь, потім вона їх обробляє, і десь 6 грудня по 17 грудня будуть вже результати сертифікації оприлюднені. А Наталі, що було складніше – готуватись до сертифікації чи безпосередньо брати участь? Ну, особисто для мене непростими були обидва ці моменти. Спочатку було неабияке хвилювання, адже перший етап сертифікації є інноваційним для вчителів. І брати участь без підготовки дуже важко. Але з внутрішнім станом можливо впоратися самостійно. Проте існує багато інших запитань. І тут, як учасник, я відчувала методичний супровід і підтримку відділу роботи з експертами управління служби, і коли стає зрозумілою логіка розбудови кожного етапу. Ми отримували доречні поради, настанови, і тут з'являється впевненість у власних силах. Але учитель ще не сам на сам з експертами, коли здається, нібито від нього все залежить, бо є відкриті уроки і є діти, і це основна рушійна енергія. Єдиний тандем з малюками – оце важлива складова успіху кожного вчителя. І особливо для мене, мене вразило, як повели себе мої діти, коли дізналися про підсумки, сертифікацію. Це стало для мене важливішим, ніж тоді, коли експерти оголосили результати. Вони обіймалися зі мною один з одним, вони привітали, оплески були, сльози радості, поцілунки. Отака хвиля щастя, вибух тривав декілька днів, тому все посунулося назад. Все, що було це до цього. Це найприємніше, мабуть. Так, так. Юлія, ви спілкувалися з вчителями, які успішно пройшли сертифікацію. А який етап для них найскладніший? Ну, ви знаєте, по-різному. Наприклад, у 2019 році учасники сертифікації розповідали, що найскладнішим був етап саме ЗНО для вчителів. Але, на мою думку, це тому, що він був у 2019 році останнім. А вже у 2020 році вчителі розповідали, що таким найважким для них був саме третій етап вивчення практичного досвіду роботи, коли спостерігає саме експертна група під час інтерв'ю, тобто це давалося важко. А що буде в цьому році, ну, подивимося. Після того, як закінчиться сертифікація, будемо спілкуватися з вчителями і з'ясовувати, як там воно насправді. А що ви скажете, як у вас було? Які найважкі? Чи було питання, на яке ви не знали відповіді під час інтерв'ю? Під час інтерв'ю експерти запитували те, що безпосередньо стосується роботи вчителя. Мої запитання стосувалися того, як я впроваджую формувальне опитування, про інклюзивне навчання, як я особисто та в закладі проводиться робота щодо запобігання булінгу, які особливості організації освітнього середовища мого класу. Ці питання не були для мене новими, тому що останні 4 роки як регіональний тренер я навчала вчителів початкових класів Одеси та Одеської області саме цього. І все, чого я навчала, я намагалася втілювати на практиці, тому володіла цим матеріалом, тому для мене інтерв'ю не було складним. Юлія, який можливий подальший розвиток для сертифікованого вчителя? Ну, дивіться, у цьому році до третього етапу вивчення практичного досвіду роботи із Одеської області мали змогу пройти такий етап 50 вчителів. Вже під час цього етапу виявилося, що одна із учасниць пройшла відповідний конкурс і стала директором закладу освіти, а 3 учасниці сертифікації – вони стали заступниками директорів закладів освіти. І вчителі, які пройдуть цю сертифікацію, тобто отримають сертифікат, нарешті отримують, то вони зможуть наступного року пройти відповідне навчання від Державної служби якості освіти або від Одеської області та стати експертами сертифікації і наступні роки брати участь в складі експертної комісії.
Наталі, ви плануєте наступному році долучитись до команди експертів? У мене є бажання і інтереси. Якщо такий запит буде від відділу роботи з експертами управління служби, я ним обов'язково так скористаюся. Розумієте, я вибачаюся, розумієте, насправді для того, щоб стати експертом сертифікації, це дуже така плідна робота. Тобто чому? Тому що після того, як ти проходиш певне навчання, ти потім складаєш тестування. Тобто на відповідність тих знань, вмінь, яким ми повинен, скажімо так, володіти експерт сертифікації. Тобто, ну, я так маю таку надію, що у пані Наталі все вийде, тому що вона і в НУШ працює, і концепцію нової української школи знається на неї, тому я думаю, що все буде добре. А існують відмінності між тим, як проходила сертифікація у 2020 році у порівнянні з 2021? Так, звичайно, існують. По-перше, тому що методика експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації 2020 року, вона базувалася на стандарті вчителя початкових класів від 2018 року. А методика експертного оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації 2021 року, вона містить ті самі ж компетентності, які зазначені у стандарті, що був затверджений у 2020 році. Тобто це така перша відмінність, як я вже казала, це 15 компетентностей та 35 показників. По-друге, в цьому році експертні групи використовували таку програму, тобто New Product Державної служби якості освіти, як програма Evaluate. Вона допомагала нам відправляти анкетування, анкети для керівників закладів освіти, для керівників метод об'єднання. І потім, саме головне, ця програма, вона рахувала результати, і вже експерти отримували готові результати за результатами анкетування керівника метод об'єднання або керівника закладу освіти. Це такий допоміжник для учасника сертифікації, в першу чергу. І, по-друге, кількість балів. У минулому році максимальна кількість балів була 100, у цьому році це 140. І якщо у 2020 році відбувалося лише інтерв'ювання, то після того, як закінчилася сертифікація у 2020 році, Державна служба якості освіти України провела відповідні конференції, круглі столи, поспілкувалася з експертами, запитала, чого не вистачило у сертифікації 2020 року, і було прийнято рішення, що сертифікація, саме етап вивчення практичного досвіду роботи, буде тривати 2 дні, і обов'язково буде спостереження за навчальними заняттями. А, Наталія, а як поставився директор школи, у якій ви працюєте, до вашої участі у сертифікації? Чи підтримав вас колектив? У моїй школі я перша вчителька, яка взяла участь у сертифікації. Це такий незнайомий ще процес для нас був, тому з першого дня я відчувала особисту підтримку директора Лідії Васильівни, її заступників, колег не тільки початкової, а й середньої ланки, які завжди йшли мені на зустріч щодо організаційних моментів. А Лідія Васильівна першою мене привітала із професійною перемогою, тому я щиро дякую всім, хто був поруч усі ці 9 місяців зі мною. Юлія, скажіть, будь ласка, які наслідки непроходження сертифікації для вчителя? Жодних. Сертифікація, як зазначено у законодавстві, тобто сертифікація – це процедура добровільна. І якщо учасник сертифікації вирішить на будь-якому етапі для себе припинити цей процес, він пише заяву і через рік може, скажімо так, спробувати знову. Преференції, якщо він пройде сертифікацію, да, вони є, а наслідків жодних. А, Наталя, що б ви порадили вчителям, вашим колегам, які будуть проходити сертифікацію у 2022 році? Якщо ви нещодавно прийшли у професію, зробіть цей крок, і він стане поштовхом до нових звершень. Ви отримаєте приголомшливий досвід. Якщо ви вже маєте якийсь досвід, проте не брали участі у будь-якому професійному конкурсі, то проходження такого шляху надихне вас на нові ідеї, дасте нові враження, нові формати спілкування.
Якщо ви маєте за плечима великий стаж, досвід участі у конкурсі, заходах, то сертифікація – це чудова нагода для відкриття, для ревізії власних напрацювань. І це стане ресурсом та опорою, коли відкриються нові професійні горизонти, постануть нові виклики. Тому вірте в себе, у своїх дітей, і тоді у вас обов'язково все вийде. Дякую вам. Юлія, що б ви побажали вчителям, які планують брати участь у сертифікації? В першу чергу такого бажаного здоров'я, а в другу чергу я би побажала їм йти по життю, зберігаючи рівновагу та духовний спокій. Бо це головне. Ну і здійснення мрій, звичайно ж. Дуже дякую вам за цікаву бесіду. Дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.